Пані Олено, чому саме зараз? Справа резонансна, справа важлива. Чому зараз? Адже після трагічного випадку і вбивства Павла Шеремета минуло 3 роки. Для чого це робити саме зараз? Невже було недостатньо часу? Ви знаєте, як юрист, я розумію, що осіб називати винними до рішення суду не можемо. Також, як юрист, я розумію, дуже часто маю такі справи з добровольцями, і коли суддя, після того, як все суспільство, всі засоби масової інформації назвали осіб винними, як судді після такого розголосу дійти правильного висновку? Це нереально. Тобто правдивого висновку тут бути вже не може. На мою думку, якщо в будь-якій країні тих осіб, які стали на захист держави, тому що не обов'язково говорити, тобто добровольці, вбивці, як ми це бачимо, добровольці вчинили замах. Ми собі не уявляємо, в Америці, що було там, я навіть не знаю хто, хірург вчинив замах, тобто громадяни, прізвище, ім'я по батькові. Чому всюди йде добровольці, добровольці, добровольці? По-перше, сьогодні ми ще не знаємо, чи вчиняли вони злочини, чи не вчиняли. Тому що до слідства є дуже багато зауважень. Але точно я знаю, що суддя, який отримає справу, навіть якби він був святий і діяв по всім нормам, він уже не може дати оправдального вироку. Це перше. По-друге, чому в суспільстві нав'язується така думка, чому тих, хто захистив цю країну, тих, кому повірило все суспільство, тому що зараз найбільша довіра до добровольців, до учасників бойових дій, не до політиків. Чому держава хоче нівелювати оцю довіру? Значить, вона або планує здавати цю країну, їй не потрібно захисники, тому що в будь-якій країні, в Сполучених Штатах, Франції, тобто легіон, французька армія робить все, щоб пишалися тими воїнами. Навіть якщо вони щось зробили, у нас неймовірно багато справ. Особливо я, як юрист, як адвокат, знаю про такі справи, де порушуються права дітей, про які говорить весь світ. У нас не про це не говорить жодна засіб масової інформації. Тому тут сьогодні не лише ми говоримо про те, чи вчинялися злочини, чи не вчинялися, про те, наскільки недолуго і з помилками працює слідство, а й про те, що держава нав'язує ненависть до тих, хто її захистив.